паралелі між українськими містами. У Черкасах відбулася екскурсія в межах проєкту «240 паралелі». Назва є символічною. Цифри відповідають 240-й річниці заснування міста Марії, яку відзначали у 2018 році. Прогулянки екскурсії проходять у декількох містах одночасно і починаються рівно о 2:40. Будемо шукати паралелі між містом Черкаси та Маріуполем, аби і наші маріупольці відчували себе комфортніше в новому місті перебування. І просто, щоб було цікаво. Окрім Черкас, екскурсію проводять у Чернівцях та місті Трір. Екскурсоводи шукають схожі локації, пам'ятки та місця, які нагадують Маріуполь. Мета заходу – розповісти про культуру, історію нині окупованого міста. Відвідують такі заходи, як вимушені переселенці, так і місцеві. Мені здається, що до цих екскурсій, напевно, було б добре залучати саме ось тут черкащан, тому щоб вони також доєднувалися до історії там України загалом, до ознайомлення з пам'ятками і історією Маріуполя. Чому би ні? А може щось і нового узнають про свої рідні Черкаси. Географію екскурсій планують розширювати. Організатори прагнуть розповісти про своє рідне місто і за кордоном. Аліна Бережна, Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал «Віка». Thank you.